дуже приємно сьогодні проводимо підсумкову конференцію проекту, європейського проекту спільної операційної програми «Україна-Румунія 2014-2020», який ми реалізовували разом із містом Баяспрі, з нашими румунськими партнерами. Проект був направлений на покращення медичного обслуговування населення як в долині, так і в Баяспрі. Наш проект добігає до завершення, і сьогодні ми говоримо про результати, підбиваємо підсумки, ділимось досвідом, враженнями від реалізації проекту. Конференція відбулася за участі представників Долинської міської ради, представників міста Баяспрія, спільного технічного секретаріату, депутатського корпусу, медичної спільноти та громадськості. Раді вітати сьогодні гостей спільного технічного секретаріату з міста Баяспрія, депутатів, медиків, громадськість, команду проєкту, які, попри всі величезні труднощі, зуміла цей проєкт реалізувати. Prin intermediul fondurilor transfrontaliere România-Ucraina am reușit să ne alegem un partener din Ucraina, mai exact orașul Dolina, proiect prin care ambele comunități au investit în infrastructura sanitară. Sa dopomogою транспортного проєкту фактично ми взяли і йшли у партнерство з міською радою з Долини і таким чином змогли розуміти, подати цей проєкт і реалізувати його, який фактично допоміг нашим громадам. Prin intermediul fondurilor europene și comunitatea din Baiasprie, ca și comunitatea din Dolina, au investit în infrastructura sanitară. Pe comunitatea europeană în foștă, am mediat comandă Dolina, fac și Baiasprie, oamenii din Rebele, capitalul Cadă, o medicină infrastructură. Avem și noi un centru de permanență, oarecum similar cu acesta, dar la dimensiuni mai mici, în care am investit în modernizarea lui, achiziția de aparatură medicală, practic să creștem serviciile medicale pe care le oferim cetățenilor din Baiasprie. Factic, momentele sunt proiecte vizuale, pracele umove, тих громадян, які звертаються до нашого медичного центру. Так, наш медичний центр не такий же масштабів, як і тут, він трохи менший, але були зроблені ті самі роботи, було закуплено майже те саме обладнання, що і тут. Делегація з Румунії відвідала наш центр первинної медичної допомоги, змогла ознайомитись з результатами проєкту і була дуже вражена позитивними змінами, які сталися в нашій лікарні. Було зроблено дуже багато у нас робіт. Це як і роботи ремонтні, так і придбання обладнання центру первинки. За рахунок цього у нас покращились набагато умови і для працівників, і для пацієнтів. Адже ці комфортні умови кожен може оцінити із жителів нашого Долинської територіальної громади. В лікарню дуже приємно зайти, приємно знаходитись. Завжди чисто, світло, кабінети, просторі лікарів, в коридорах завжди є де присісти, зручні умови перебування. Навіть коли ми чекаємо лікаря, тобто приємно знаходитись в цих умовах. Зайти в кабінет також дуже приємно, всюди порядок, чистота, світло, одним словом. Супер. Ми підсумували результати нашого діючого проєкту, а також проговорили про майбутню співпрацю. Щиро дякую нашим партнерам з міста Баяспрії за співпрацю. Дякую спільному технічному секретаріату за підтримку, за розуміння і за допомогу в реалізації даного проєкту. Дякую спільній операційній програмі «Румунія-Україна», Європейському Союзу за фінансування даного проєкту. Дякую проєктній команді в Долині, керівництву і депутатському корпусу Долинської міської ради. Дякую представникам медичної спільноти, підрядникам і всім причетним до реалізації даного проєкту. Da, în primul rând le felicit pentru munca pe care o depun. Acum cred că sunt mai mulțumite că își desfășoară activitatea într-un spațiu modern cu echipamente moderne. Я щиро дякую їм за їхню роботу, розумієте, за їхню наснагу. Думаю, що даним проєктом якимось чином їхню роботу покращили. Умови до їхньої роботи були покращені. Vreau să le felicit pentru că lucrează pentru comunitatea din Dolina în sprijinul nevoilor acestei comunități. А також, щоб бути фактично свою, так казати, діяльність допомогла
ajută romanii. Și doresc cetățenilor din Dolina și din Ucraina în general tot binele din lume. Громадянам міста Долина, також усієї України, бажаємо всього найкращого світу. Дякую всім, хто повірив у нас, хто не сумнівався, що проект може бути реалізований. І він дійсно став успішним. І сьогодні підсумок реалізації цього проекту. Завдяки цьому проекту ми змогли зробити ремонтні роботи в центрі первинної медичної допомоги. Ми змогли закупити обладнання, як медичне, так і немедичне, УЗД-апарат, лабораторне обладнання, комп'ютерне обладнання, меблі для наших лікарів. Також було реалізовано ряд м'яких проєктів, обмін досвідом, навчання, тренінги для нашого медичного персоналу, для лікарів, для медсестер. Була проведена інформаційна кампанія і, власне, реалізовані всі-всі заходи, які проєктом передбачалися. Сьогодні ми підводимо підсумок успішної реалізації проєкту. Попри непростий час, попри пандемію ковіду, попри війну, нам вдалося це реалізувати. Дякую Європейському Союзу за фінансування, дякую спільному технічному секретаріату за віру в нас, за те, що повірили, що ми зможемо його реалізувати, такий непростий проєкт. Дякую команді проєкту, всім, хто зміг його успішно реалізувати.